Yeah, maybe we can just wait a minute and then see who we have. Добрий день, мене звати Наталія, можливо, хтось вже мене знає. Я сьогодні буду перекладати. Ми ще почекаємо декілька хвилин, щоб всі зібрались. How do you think everyone is doing? Як ви себе почуваєте сьогодні? Brad, do you want to know probably how many people are we waiting? Because I don't know that. Maybe we usually, I don't know, we've had like, sometimes we had 90 and then one time we had 10. So I mean, that's a lot of difference. But I don't know, we could probably just start, I guess, if people want to begin. You know, I think you can tell them today that we can keep going through the questions that they have. But in the last week or 2 weeks ago, I thought that it was really helpful when people tried to help each other. And so I'm really interested to see what everyone has to say about things. It's not just about what I have to say. Брат пропонує, можемо почати, бо ми, в принципі, не знаємо, скільки ще людей до нас долучиться, і він пропонує почати, може, обговорювати ваші питання, або в нього є ще така пропозиція, щоб ви могли допомогти один одному. Як я розумію, це було декілька тижнів у вас в такому форматі назад, коли ви відповідали на питання і підтримували один одного. So yeah, we can take questions and then I'll maybe say some things, but I hope to hear from other people about what they think. Тобто Пет пропонує почати з питань, послухати, що у вас є що розповісти, а потім вже дивитися, як далі піде. Що ви думаєте? Я можу почати, якщо ніхто не проти. Я якраз була на зустрічі 2 тижні по тому, і оскільки я пам'ятаю з колегами, можливо, хтось приєднається до нас, хто був ще на минулої зустрічі, було таке питання, і воно дуже зацікавило частину групи. Не просто питання, а те питання, яке виникає зараз при роботі з військовими, це втрата недовіри до командування, да, як працювати з такими людьми, якщо є якийсь досвід, то це було б дуже важливо. Якраз минулого разу ми закінчили, якщо я пам'ятаю, на цій темі. Вона виникала в багатьох. Natalia would like to appeal to the question which you discussed 2 weeks ago. It was the question regarding the miss of trust among soldiers to the ones who are in command. Can you say more about what you're seeing with the, abuse of trust? Do you have some examples we could talk about? Наталя, можливо, у вас є якісь приклади, щоб навести, обговорити їх? Скажімо так, в мене це зараз неодноразовий випадок. Це є один з моїх клієнтів, який зараз, наприклад, є у Збройних силах. І такі речі я чую ще іноді від тих, хто телефонує, з якими я не маю довгострокових відносин, що це один з таких стрес-факторів, які вони мають на сьогоднішній день. І, наприклад, один з військових, він мав досвід бойових операцій, частина, скажімо так, частина його підрозділу повернулася назад, і він має своє уявлення про те, як поставилось командування тоді до них, і немає, звісно, можливості перейти в якийсь інший підрозділ, тобто люди продовжують пробувати в тому підрозділі, але вони не відчувають себе у безпеці
і не відчувають довіру до тих людей, яких керують, або, наприклад, до побратимів. Тобто це якісь внутрішні процеси, які відбуваються там. І основна теза, що там вони не відчувають довіру і безпеку зараз, так? Оскільки це дуже важливий фактор для учасників бойових дій. So Natalia says that she has several cases. One is her client who she sees like personally, and the other are people who contact her via a telephone. And soldiers experience low trust to not just to the one who is in command, in charge, but also sometimes to the brothers, like soldiers, and they have experienced. Unfortunately, inability to change the unit. They have seen other soldiers coming back from action, and they saw that the command mistreated them. So this affects them, and as Natalia says, this is just another stress factor for them. I mean, this is a very important issue. This is like one of the most important issues when working with soldiers. So that's why, you know, I think maybe we can take a lot of time to go through it. It can depend. My answer would be different depending on what the problem is exactly. Like, what is the problem with the trust? Why don't they trust them? What do they think is going wrong? I'm so sorry, I have very bad internet. I had to That's turn okay. off the camera. That's okay. Бред хотів сказати, що це дуже важливе питання, яке ми можемо обговорити досить довго, але важливо для цього розуміти, що саме є підставою для цієї недовіри, що вони бачать таке в командувачах, що провокує, не провокує, а що викликає ось таку недовіру солдатів. Якщо, наприклад, я можу розказати так трошки про цей кейс, тобто попередня була проведена керівництвом цього підрозділу було прийнято певне рішення для проведення бойових дій. І як наслідок була втрата декількох членів цього підрозділу. І на думку мого клієнту, це рішення було некоректним і про що можна було спрогнозувати попередньо. Тобто ми не знаємо об'єктивної історії, але так з суб'єктивної точки зору цього солдату це рішення не було ефективним, і це можливо було спрогнозувати попередньо. І зараз до подальших рішень виникає певна недовіра. І взагалі є така атмосфера недовіри зараз. So Natalia says that one of the cases that people in command decided to let people to one of the operations. Unfortunately, they lost several soldiers, and her client also judged this decision because subjectively this was wrong. But as Natalia says, we don't know the objective factors, what happens, and now her client he continues to mistrust people in command, unfortunately. So, I mean, I have two thoughts, so then I would like to hear what other people have to say. The first would be, I think it's very important for these soldiers to have a place where they can hear, where someone will hear and hold for them this mistrust. Otherwise, it just kind of can eat them from the inside. They need to find someone who will at least recognize this, because they can't go to their superiors. So someone has to, it's important for them to have someone who will listen to this mistrust, will hold it for them along with them. У Бреда є дві думки. Перше, це
важливо, щоб в солдатів був хтось, кому вони можуть ці думки, ці почуття з ним поділитися, оскільки вони не можуть просто піти до командирів і висловити це. Але повинен бути хтось зі сторони, кому вони можуть про це розповісти в безпеці. The other thing, and this is why I asked about why they think that why they don't trust their superiors, is because there's a big difference between there can be many differences there. So, for example, all of the research that I have read around this issue of soldiers not trusting their superiors is about American soldiers. And there's all kinds of reasons why in Vietnam, in Iraq, in Afghanistan, soldiers didn't trust their government because maybe it wasn't such a good idea for us to be fighting those wars in the first place, right? That's very different, maybe, than what you're dealing with, where overall, the objective makes sense. It's just mistakes are probably going to be made. But that's very different than something like Iraq, where that just should not have happened in the first place. The soldiers realized they didn't even know why they were there. I would try to help these Ukrainian soldiers find a way to remember why they're there and what they're doing, even though there are these moments where subjectively it doesn't make sense what they're doing. І ще інше, про що говорить Бред, він читав з різних джерел про те, що ця недовіра в солдатів до командування виходила тоді, коли американські солдати були в боях в Іраку, в Афганістані, в В'єтнамі, бо тоді вони просто не розуміли, за що вони борються і навіщо ця війна взагалі проходить. Зараз один зі способів, який Бред пропонує, як можна з цим працювати, це апелювати до солдатів, навіщо вони це роблять, чому вони тут знаходяться, оскільки суб'єктивно так вони можуть оцінювати такі рішення негативно, але, як ви вже казали, Наталя, ми не знаємо об'єктивних причин, чому саме командування прийняло таке рішення. Does that make sense? Чи в цьому є якийсь сенс для вас? Ну, взагалі, це минулого тижня це і була моя риторика, і той вектор, якраз про який я намагалася говорити з солдатом. Не знаю, наскільки він буде успішний, але якби мені не хочеться говорити про якісь об'єктивні речі, що наголошувати на тому, що, можливо, ти не можеш оцінити все, можливо, ти не знаєш, оскільки він переповнений емоціями і відчуттям зараз власної правоти, злості, і я не хочу провокувати зараз, якби, йти на конфронтацію в цьому місці. Тобто я зараз більш відкрита до його почуттів, про підтримку, так, і ми говоримо в основному про основну мету, що ти там, і це головне, і всі ви маєте один напрям дій, і вам варто об'єднуватися якось в такому сенсі. Але зараз про ці об'єктивні причини я вважаю не дуже вчасними. So Natalia says that this is what she tried to appeal last week in her work. She also tried to appeal to the soldier to their goal, why they're doing this, what they're doing there, because she sees that he is very emotional, he's angry, he knows that he's right and he's right to judge the decisions of those who in command. But she decides that this is not the time to appeal why there are some objective goals, that there may be some objective reason for ones who are in command to do so. So she tries to be open to his feelings and to appeal to the goal by their fighting. Yeah, because there's a huge difference between not understanding why you're fighting in the first place and just not understanding why you're fighting this specific little operation or battle. So my guess would be that for the Ukrainians, even in little moments where they think it doesn't make sense, this is not the right way to do this, this is wrong, overall, they realize what they're doing is right. And I think that we have to find a way to connect back to that, because it's so much worse for them when the top part falls apart, when they don't even realize why even, if it gets to the point of why even fight,
that's much more dangerous than it sounds like what you're talking about. Бред говорить, що якщо порівнювати, то набагато важче для солдат, коли вони не знають, за що вони борються, що вони тут роблять. І ми повинні апелювати знову ж до мети, чому вони пішли на війну, за що вони борються в цій війні. Тому що працювати саме з метою, чому я тут, що я тут роблю, важче і складніше, і це вже зовсім інше. Тому ми повинні апелювати саме до мети і вже потім до іншого. I mean, this war makes sense from the Ukrainian side. It makes sense to fight. They have to remember that. It's not easy because everything, this is my main theme that I've been talking about for 3 weeks now. Everything in war is drifting towards not making sense. Borders don't make sense anymore. Your house doesn't make sense anymore. Nothing makes sense anymore. Everything is pulling in that direction. And we're always trying to get back to a place where like, no, things are right. This is in place. And that's the fundamental battle that I see playing out psychologically during war. Бред каже, що в українських солдатів, воїнів, захисників є мета, навіщо вони борються. Навіть якщо зараз в сучасному світі деякі люди думають, що немає кордонів, щось не має значення, саме ця боротьба, яка ведеться, вона має значення, і вони знають, за що вони борються. Do other people have feedback or comments? I'd be interested to hear them. Чи хтось ще хотів би прокоментувати якось? Додати щось? Have other people seen this problem? Чи хтось з вас стикався вже з цією проблемою в роботі? Я стикалась, особливо, я працюю з військовими з 2014 року, і ця проблема була дуже актуальна тоді. А зараз ця проблема не настільки, що я не довіряю керівництву, а в плані того, що людяне відношення до солдатів, вони вже виснажені, їм не дають відпустки, щоб перепочити, і вони відчувають дуже велике виснаження. І ось ця, знаєте, така як нелюдська система, немає правил, немає якихось таких розумних кордонів, де людина може почувати себе людиною і відчувати, що її поважають. І я відчуваю в роботі з такими військовими таку велику безпорадність, знаєте, як перед чимось таким, що не можна змінити. І це дуже тяжко. So Valentina says that she has faced a similar problem from 2014. But now the problem for her, what she observes, is a bit different. That soldiers see that sometimes they are treated not as humans. They are not given any like temporary vacations. They feel very exhausted. They cannot have a proper rest, and they don't have any like personal boundaries. So they don't feel that they're being treated like people, and she feels a bit helpless in the situations because this is a situation which she cannot change, unfortunately. And this is different than what it was like back in 2014? І це було, і це, Валентин, вибачте, досить, різна ситуація від та, яку ви спостерігали у 2014-му, так? У вас мікрофон виключений.
Ще раз повторіть, я не зрозуміла питання. Ситуація, яку ви зараз спостерігаєте, вона відрізняється від того, яку ви спостерігали у 2014-му. Так, вона трошки відрізняється, тому що я бачу довіри до командирів як до їх дій більше, але виснаження і погіршення ситуації в плані того виживання, ну, можливості виживання, я бачу погіршення. So the situation, Valentina says, is different. Soldiers have trust in their command, but unfortunately, they have much lower quality of treatment towards them as like human beings. Yeah, I mean, I'm sorry to hear that, and I imagine it's very difficult. You know, I wouldn't want to minimize how difficult that is, because you know, a war like this takes an enormous toll on you, and you need those breaks just to stay together, psychologically put together. I think that, I don't know. I mean, I wonder like what other people think helps in this situation, but I mean, the thought that comes to mind for me is that, you know, maybe, you know, I'm trying to figure out what's different between now and 2014, and maybe they need to figure that out too, because it's not the same situation. They're just in a very different situation. It's a crisis now. I don't know if that's helpful. I wonder what other people have to say. Брат каже, що він співчуває, бо це так дуже важко таке чути і з таким стикатися, на жаль. Йому б хотілося побільше дізнатися, в чому саме різниця між тим, що солдати переживають зараз, і тим, що вони переживали у 2014 році. Можливо, у вас є в когось ще досвід роботи з солдатами з 2014 року. Бо так, це важка ситуація, на яку, на жаль, поки що ми не можемо вплинути, але з якою ми повинні якось працювати. Наталя, це було ще раз питання чи ні? Так, це питання вже більше до всіх. Може, в когось ще був такий досвід з 2014 року, про який ви говорили. Угу. Дякую. Доброго дня. В мене також є той схожий такий досвід, про те, що говорила Наталя. Я працюю в військовому шпиталі, і зараз те, що зараз обговорюють військові, то, власне, перше подивування, є достатньо багато якогось такого хаосу, який дуже сильно тобто немає ніякої такої опори, на кого можна було би опертися навіть серед керівництва. Тобто є перше, якась певна недовіра до керівництва, раз, є певне відчуття того хаосу, коли нібито ніхто не розуміє, що відбувається. Чи мені говорити до кінця? Говоріть, я записую все. І, власне, немає якогось відчуття такого захисту, що, наприклад, є, що вони виконують свій обов'язок і вони можуть бути захищені. Тобто є якась оця беззахисність, хаос і неможливість десь на когось опертися. Ну, і, як на мене, воно десь є різниця саме з 2014 роком, і плюс є ще якісь такі питання, якби, знову ж таки, незрозумілі щодо самого керівництва, якісь є такі речі. Я просто, очевидно, що я не можу всього розказувати. Якщо будуть запитання, я дам відповідь. So Sophia joins the experience which Valentina also shared, that she's now working in a war hospital, and she says that soldiers feel lots of chaos. They also have some mistrust towards commanders, and they also feel that they're not protected when they go to some battle, when they go to some missions. They don't feel that they are treated well. And yeah, she says that there's a difference between 2013, that they don't understand sometimes
what people in command do. But she doesn't. She cannot share more information. But if there will be some additional questions, she will provide more information. I mean, these are really this is what makes the things we're talking about today so hard is how common they are. You know, this isn't surprising that this is happening. You know, it's just it's an emergency and things are out of control and everything is falling apart. And this is what happens in situations like that. Even for soldiers. Бред каже, що він чує те, що це досить поширене таке явище, оскільки ця війна – це надзвичайна ситуація. І те, що коїться, це події, які виходять з-під нашого контролю. І це дуже незвична річ навіть для солдатів. I mean, in your experiences, what helps with this? I mean, you're all professionals. What do you think they need? Що з вашого досвіду може допомогти чи допомагало вже солдатів? Які потреби ми можемо закрити для них? Я під час консультації, те, що я пробувала робити, акцентувала увагу на те, що вони можуть, на що вони можуть впливати, що вони можуть контролювати. І те, в чому вони сильні, в чому вони могли би якось дати собі раду. Але це, чесно кажучи, ну так якось мало стабілізує. Тобто я так дивлюся, ну так, хитають головою, що так, ну ніби, да, я і тут можу, і тут сильний, але ну якось воно не дуже сильно стабілізує. І є ще один момент, я хотіла додати, чому як є певна така, знову ж таки, це те, що я чула. Є певна різниця між 14-м і теперішнім, ну просто дуже-дуже мотивовані. Тобто так, в 14-му були мотивовані, зараз, скаже, ще навіть ще більша мотивація, і вона ніби як не оцінена. І війна набагато страшніша, ніж те, що було раніше. Sophia says that what she's trying to do now, she's trying to appeal to the soldiers to what they really can control, to the situations which can be affected from their side. But it does not help a lot to stabilize the soldiers, unfortunately. But also what she sees is big difference between like 2014 and the war which is happening now. That soldiers are more motivated, but unfortunately this is undervalued, this motivation. And the war is much more horrendous than it was in 2014. Yes. Yeah, that's an interesting tension between there being more motivation, but it being more horrendous. And I don't know, my instincts are that there's something in there that we can work with. Брат каже, що він відчуває, що є така як напруга, зв'язок між тим, наскільки страшна ця війна і наскільки мотивовані люди, і саме з цим ми можемо працювати зараз. I mean, I might say something like, I might say something to a patient like, you have all this powerful, important motivation. You're really fighting quite hard, and it must be brutal for you to see your commanders not respecting that. And then I would maybe say something like, but you know why you're doing this, and you know what this means to you, and to try to ground them in what their own feelings are, because they will never get from their commanders everything they're looking for. Брат каже, що він відчуває, що він міг би сказати в цій ситуації, і це саме те, що дати зрозуміти клієнту, солдату, що це важко для нього, звісно, боротись з такою силою, з такою мотивацією, і це досить важко для нього спостерігати, що його так
така мотивація, вона є недооцінена, але йому важливо перш за все пам'ятати, навіщо він це робить, що в нього є сила, щоб боротись, і апелювати до його почуттів, що саме він відчуває, оскільки він не може отримати все від тих людей, які командують. You can't let them forget why they are doing it. And you can't let the fact that their commanders are callous towards them lead to them forgetting why they're doing what they're doing. You guys have the benefit of being on the right side of this. You have to use that at every opportunity. Брат каже, що не можна їм дозволяти забувати, чому вони це роблять. Так, не можна також дозволити їм просто закрити очі на те, як до них ставляться. Але ми повинні давати їм розуміти, що вони знаходяться на правильній стороні і вони роблять це правильно. I mean, as far as I see it, there's two wars. You know, there's a war against Russia, and there's a war between constantly falling apart, feeling lost, feeling confused, feeling like it is worthless and, you know, nothing matters. And the other side, you know, feeling like you have to, this makes sense, you're doing the right thing, you're moving in the right direction. You know, in some ways, there's two wars that are happening: a psychological war and an actual war. Брат каже, що він бачить це як дві такі війни, великі битви, що зараз коїться. Перша – це війна з Росією, і друга – це війна з тим, що все навколо тебе не має сенсу, воно розвалюється, і іноді здається таким навіть безглуздим, що не має сенсу, але це також війна за те, навіщо саме це робиться і на якій стороні, на правильній стороні знаходяться солдати. Я, з вашого дозволу, хотіла би уточнити, якби розуміння, те, як я бачу, розуміння того, що роблять і що це все не даремно воно є, але тут, власне, те, що вибиває, що немає оцієї опори на на командування і на те, що є реально дуже така велика небезпека. Тобто там, де якісь ланки могли бути закриті, вони навпаки відкриті, тобто вони створюють ще більше небезпеки, війна і так вбиває, а тут здається, що ніби робляться якісь такі певні речі, які ведуть просто до дурної смерті. Ось, і це, власне, це в мене викликає якесь таке певне, я не знаю, як тут взагалі, як тут людину підтримати, коли, говоримо, от, наприклад, такий приклад, людей виводять, наприклад, в поле, там, де немає ніде там ні заховатися і так далі, і кажуть, що вони там вже здійснювали якісь там певні дії, захисні дії. То я приклад привожу, тобто це не є якась дійсно там така реальність, але суть така, що люди не відчувають себе захищеними. Тобто вони знають, що вони воюють, що це дуже величезний ризик для життя, але вони хочуть задурно вмирати, скажімо так, по-дурному. І, власне, тут моя також тривога є, і моє безсилля. Я не знаю, як тут знайти якісь такі слова для підтримки, сказати, ви молодці, що ви робите добру справу. Так, це добра справа, але тут дуже багато якихось таких речей, які ніби як безглузді. I see Galina raised hand, but let me translate what Sophia Sure. says, and then. Sophia said that she sees that the soldiers she has been working with, they see, they know that they're on the right side, they know what they're fighting for, but they don't feel protected from their command, and sometimes they witness, like she described, some silly death because of silly orders which commanders gave. That, for example, people could be led to the field and say that they should guard this position, but there is no protection. They know that they're fighting for, but they don't want to die in vain.
and Mhm. feel unprotected. Yeah, I think unfortunately this is always how war is. Yeah, but I'm interested in hearing what Galina has to say. And I also, I'm sorry, also forgot to translate that Sophia says that she feels anxious because of this knowledge, and she cannot find any words to support the soldiers in their stories and what in their experience. This, yeah, this is an important point because you see how contagious this anxiety is, right? The whole country is anxious, and now these soldiers are worried that maybe they will die in vain. And then, now Sophia has her own worries about it. The anxiety is so contagious. Бред каже, що він розуміє, що це така тривога, і вона є дуже заразною. І ви її відчуваєте, і солдати відчувають, і в країні це відчуває, це також люди відчувають, і це зрозуміло, що солдати бояться померти просто такою безглуздою смертю. Can we hear from Galina? Так, Галина, можете задати питання чи коментар? Вітаю. Знаєте, я так слухаю, прислухаюсь до себе і слухаю то, що говориться. Я думаю, що тут є дві складових, які в мене викликають напругу. Що з одного боку, знаєте, певно, є різниця. Це кадрові військові, які люди готувались воювати, готувались до того, що це є їх робота, їх праця, те, що зараз відбувається. І ті люди, які просто вимушені були піти, щоб захищати свою країну. Це перша частина, може ви перекладете, потім я. So Galina has been listening, and she observed that there may be two factors. One is that part of the soldiers were ready to this because they perceived this as their job, because they were well prepared, and the other, it was soldiers who were kind of forced by this situation to go to war and to fight. Right. That's such an important observation that from what I understand, many of these soldiers, they're not professional soldiers. Це дуже важливий такий коментар, що так, частина солдатів можуть бути дійсно не кадровими офіцерами, як ви сказали, військовими. Не частина, більша частина. У нас всі не кадрові військові, в нас не було армії. Galina says that even the biggest part is not like well prepared because we didn't have such a large army before. Right. So what do we do for those guys? What do we do for those men? І що саме, як ви бачите, роботу з цими солдатами, які не були кадровими військовими до цього? Я думаю, що, знаєте, в цьому полягає моя друга напруга. Друга напруга полягає в тому, що ми зараз, знаєте, я вперше я замислилась про те, що приймаючи допомогу наших іноземних колег, з великою дякою приймаючи їх допомогу, я сьогодні вперше замислилась про те, що ми, якимось чином ми, знаєте, показуємо таку свою внутрішню кухню, про ці протиріччя, які в нас виникають, і про цю недосконалість якоїсь мірі нашої системи оборони. І це може про те, що відчувають наші хлопці на війні, що вони є незахищені, просто фізично незахищені від того, що це може бути використано або недбало, або проти них, або, можливо, вони не знають якоїсь об'єктивної інформації, чому були такі прийняті рішення. So Galina says that she wanted to add her other observation that since we work with foreign psychologists, and she's very helpful for the help and support that foreign psychologists give to us, that she sees that we show this imperfection of our defense system, imperfection of our army, unfortunately, and soldiers
maybe also afraid because of this, because the other world can see this, because again they will feel unprotected in the situation, and this is something which can be used against them, against the army, unfortunately. Yeah, I understand that. I don't think it's any different in the American military. I mean, maybe just better at hiding it. But I don't think it's any money isn't the difference, you know. I think it's the same, even in a bigger army. Брат каже, що напевно навіть в американській армії ситуація така сама, можливо, краще просто приховується, але ситуація може бути такою самою і в них, і в більших арміях світу. You can tell them you can tell the soldiers in Ukraine that I said this about the American military. Можете це передати українським солдатам про американську армію, те, що сказав. Ні, вони мають вірити, що у вас краще, що нам є до чого устремлюватись. Galina says that they should believe that there is some army which is better because they need to strive for the best. That's true. That's true. But the problems they're facing are exactly the problems we would expect in a situation like this. None of this is surprising. This is what it's like. This is what it's like to fight a war like this. Брат каже, що він розумів, чому ви не хочете ділитися з ними такою інформацією, але таке саме могло б статися і в армії США, оскільки така ситуація і війна, до неї ніхто не готов бути, і це саме могло статися також в них. Так, це правда, знаєте, але мені здається, що в тому і полягає зміст нашої роботи з тепер вже військовими, навіть якщо вони були цивільними, в тому, щоб віднайти цю межу, щоб не втратити довіру один до одного і до себе власну. І тоді, я думаю, що це пошук таких власних особистих мотивів, але в контексті загальному, спільноукраїнському. Ті, які допоможуть віднайти опору для того, щоб повернутись після, наприклад, поранення знову туди, або відстояти там. Galina says that for these soldiers who have been like simple civilians before the war, it is important not to lose the trust, not just to the command, but also to each other, even to the country, because once they're back, they need to rely on their own motives and values as well. Yes, absolutely. That's правда. I also see that Natalia wanted to comment something. Please. Natalia. Дуже цікаво, коли я слухала своїх колег, по-перше, Софію, і я згадала своє почуття безсилля, яке дуже часто мене переслідує, коли я розмовляю з військовими. І зараз якби це була терапія не в умовах війни, а звичайна терапія, коли я би стикнулася із почуттям власного безсилля, із цією тягою, ніби я маю допомогти цій людині, ніби я маю вирішити всю ситуацію, яка в неї зараз є, і відчуваю безсилля, оскільки я не можу цього зробити. Я зараз ніби подивилася більше на свої власні почуття, як на контрперенос, скажімо так, який виникає при цій роботі. І зараз дуже цікаво було, коли говорила Галина про це, ніби в багатьох хлопців була, і в нас взагалі, як в українців, не ідеалізація, але щось таке. Вони йшли, вони мають дуже високі мотиви для захисту нашої батьківщини. А ніби зараз вони стикаються з певною реальністю, що це не ідеали, а це такі самі люди, які іноді роблять помилки. І, звичайно, ці помилки, вони дуже дорого стоять, але ніби це якийсь дуже, навіть, можливо, корисний процес, коли ця ідеалізація відходить на якийсь інший план і виникає реальність. Якісь такі мої думки. Natalia wanted to add comment when she heard especially Sophia's story about her feeling of helplessness when she worked with her clients, that she understand if it wasn't the therapy in terms like in war times, she would focus her attention on her feeling of helplessness
and that this feeling might be like counter transference on her client as well. And then this is obviously the feeling when you think that, oh, I might solve the situation, I might help this person, and I should do this. And that she says that it is also might be important and a good thing for the soldiers to see that people who are in command, they might take imperfect decisions, and that they are also simply human, and they cannot know everything, that they are not perfect and they can make mistakes, and this might be useful for them to see. I completely agree. I mean, I've been trying to think about, I've been trying to reflect on my own experience, you know, meeting with everyone here. And I think it's important for you to see that I'm not doing a perfect job. You know, I think it's important for you to see that I don't have all the answers. Just like I think it's important for your clients to see the same thing about you. Брат каже, що з його спостережень він розуміє, що для вас, напевно, теж може бути важливо розуміти, що він теж іноді робить не ідеальну роботу, і саме так і для солдатів важливо може бути таке спостереження, що може і ви не маєте відповідей на всі питання і робите не ідеальну роботу. That doesn't mean I'm going to quit. You know, I'm going to keep coming, even though I'm not doing a perfect job. I think that that's a powerful intervention to see. Але це не означає, що Бред покине допомагати, покине свою роботу, він продовжить це робити. Це теж така сильна така інтервенція, яка може допомогти, що він не зупиняється. Так, це правда, ви знаєте, то, що ви кажете, коли є для чого бути на фронтлайн, є для чого бути, заради кого, що не всі тікають, є той, хто лишиться, є той, хто буде для тебе, є той, хто по тебе повернеться. Мені здається, це важливо. Lina says that it is important things that you say, that not all people quit, not all people leave you, and there always be someone for you who will help you and support you. I have radical hope, and radical commitment. I don't have answers. I don't always even have help, but I have radical, devoted commitment. And we need to give them that. That's what we give them more than anything. Бред каже, що в нього є така радикальна надія і прихильність така до того, що він робить, і він не збирається це покидати і полишати, і готовий далі йти допомагати. I mean, I don't know what everyone else's experience is like, but I think being a therapist is, I almost never know what to do. But that doesn't mean I don't keep doing it. Каже, що він не знає, який у кожного з вас досвід роботи терапевтом, але іноді навіть він не знає, що робити, але це не означає, що він зупиняється на цьому. We show up. That's our job, to show up. And now they have a job. These soldiers have a job to show up. Ми з'являємося там, де ми потрібні, і в цих солдатів теж є робота з'являтися там, де вони потрібні. Так це і працює. I mean, they have a lot to teach us, and maybe we have a lot to teach them. We're each warriors in different ways, but you know, we could learn from them and their spirit, and they could probably learn from us as well. У нас є чого їх навчити, в них є чого навчити нас. Кожен з нас воїн по-своєму, і ми можемо обмінюватись цим досвідом. Кожного з нас є такий дух воїна. I'm aware of the time, which is a very therapist thing to say, but
maybe we should wrap up for today. Пет каже, що він слідкує за часом, що нам пора закінчувати. Це дуже таке коментар справжнього терапевта. Може нам трошки потрошку закінчувати на сьогодні, як ви відчуваєте? So I'm available every other week at this time. So, in 2 weeks, the 18th or something, at 8:30, we can just keep doing this. Бред каже, що він доступний кожного тижня. So you will be available in 2 weeks, right? Or Yes, not the yes, next same time, 2 weeks. Мгм. В цей час, він каже, він буде доступний через 2 тижні. It will be 18th of May, right? I think so. I think so. Let me just. Yes, 18th. And yeah, Oksana will maybe do the planning. Мед каже, що він буде 18 травня доступний цей самий час, і тоді вже Оксана допоможе з плануванням. I liked how this was a conversation today. I think that this is probably the most helpful way to have these meetings. I like that we can sort of talk together and share our thoughts together. I think that that's what we need. Maybe we can do more of that going forward. Мед каже, що і йому сподобалось сьогоднішнє обговорювання, і, можливо, варто продовжувати в такому форматі, коли ми обговорюємо один з одним наступні кейси. Okay, I will see everyone in 2 weeks. Побачимось через декілька тижнів. Bye-bye. Дякую, до побачення. Бачимо. Дякую вам дуже. Thanks a lot, Brad. You're very welcome. You're welcome. Thank you. Bye. Бай.